Вітаємо вас! На часі телепроект «Інша перспектива». З вами я, її ведучий Олександр Третяк. Гостем нашого ефіру сьогодні є відомий, молодий науковець, економіст Роман Шеремета. Вітаємо вас, пане Романе. Вітаю. Згідно рейтингу Ideas, ви є одним із найкращих молодих економістів світу. І, власне, згідно рейтингів Forbes, ви є одним із найкращих економістів українського походження. Що нам дуже приємно визнати. Дякую. Ви сьогодні в Рівному, ви сьогодні проводили ряд зустрічей, лекцій в навчальних закладах. І ось тематика, одна із ключових, як стати Україні успішною. Пане Романе, кілька ключових тез із ваших доповідей. Як Україні, власне, стати успішною? Знову ж таки, хочу перш за все подякувати за запрошення. Мені дуже приємно перебувати на Рівненщині. Взагалі, я ні разу ще у вас не був тут в гостях, тому дякую за гостеприємний такий прийом. І щодо самих, скажімо, презентацій, те, про що ми говорили, з ректорами, з студентами, з викладачами. Це про те, дійсно, як Україні стати успішною. Але починали, як правило, з того, скажімо, з економічного підґрунтя. Тобто тому, що ми не можемо знати навіть, що таке успіх, як стати успішною, якщо ми не розуміємо економічної теорії. Тому, перш за все, якщо ви дозволите мені, от такі чотири пункти, які важливі для будь-якої країни, для розвитку. Перше, це є, як би сказати, класичні такі фактори. Це є там природні ресурси, це є капітал, це є міжнародна торгівля. Другий такий, скажімо, фактор – це є неокласичні фактори. Тобто це є підприємництво, це є якісь відповідні інвестиції, інновації і так далі. Третій – це в нас є інституції. Тобто ті інституції – правові, політичні, економічні, які самі регулюють систему держуправління, систему економіки і так далі. Колосальний мають вплив на розвиток економіки. І четвертий – це є соціальні або культурні такі відповідні фактори. Ми можемо говорити тут про релігію, віру, відповідні цінності. Це теж впливає на економіку. Тому, коли ми розглядали саме питання України, ми говорили про те, з цієї групи факторів, які є саме важливіші зараз на даному етапі в Україні, і що потрібно робити для того, щоб Україні стати успішною саме у сфері економіки. Ви дуже багато говорили в своїх виступах, що одним із ключових засад є цінності. Так. Цінності, які впливали... Оце якраз це четверта група факторів, так, про які ми цінності, говоримо. Які впливали на становлення великих країн. Європейських, Америки, зокрема. Як сьогодні Україні, що в Україні варто змінити, чи не варто нічого міняти в контексті цінностей? Це дуже, скажу так, болюче запитання, тому що взагалі... Про це, як правило, мало хто говорить. Я говорю це при зустрічах з політиками, при зустрічах з міністерством. Дуже рідко, коли хтось говорить про цінності, як правило, говорить про інституції. Так? Тобто треба там антикорупційний суд, треба там реформа освіти, медицини і так далі. А про цінності, якраз, як правило, ніхто не згадує, хоча насправді це і одна з основних складових, чому навіть Європа стала успішною. Ми, до речі, з групою економістів і взагалі науковців з цілого світу написали книгу «Реформація, успіх Європи і шанс для України». Так от цій книзі взяли участь і Нобелівський лауреат Вернон Сміт, і відомі українські діячі, і Олександр Турчинов, голова РНБО. Тобто багато людей, Ольга Романенко, молода вчена теж України. Ми написали цю книгу, і тут якраз ми розкладаємо все по поличках, чому ці цінності мали свій кардинальний вплив на Європу. Тут, до речі, така ремарочка, якщо дозволите. Сьогодні Європа теж намагається дати нам цінності свої. Ну, теж зрозумійте, що то не є ті цінності, які зробили Європу успішною. Цінності, які зробили Європу успішною, ми описали тут. Це було 500 років тому, коли сталася реформація, коли Мартін Лютер, скажімо, прибив всіх 95 тез, коли вся Європа повернулася назад до християнських цінностей. І саме тоді почалося, як би сказати, економічний розвиток, політичний, правовий, науковий розвиток Європи. Тому... Про що ми говоримо, які саме це цінності? Перш за все, це, звичайно, моральні цінності, це є християнські цінності, це цінності, на яких було побудовано в свій час Сполучені Штати Америки і країни Європи, зокрема. Крім цього, ми говоримо про такі речі, наприклад, як освіта.
особливо вміння критично думати. У нас одна з проблем, особливо, яка пов'язана, можливо, частково із, скажімо, таким словом, є таке «совок», так? З радянською ментальністю, що за нас все вирішує партія. Партія сказала, що там цвіт зелений, значить цвіт зелений. А не навчили думати людей самих за себе, за тебе завжди приймали рішення. І тут сьогодні, чому ми такі, скажімо, у нас проблема з тим самим популізмом і проблема з навіть з пропагандою, скільки багато українців купляється на цю пропаганду, тому що не вміють критично думати. І тому дуже важливо взагалі в нашій нації, в нашому суспільстві, в наших українців виховувати критичне мислення. Ще одна цінність, про що ми говоримо. Ми також говоримо і про громадське суспільство, громадянську активність. Як правило, хто винуватий? Держава. Моя хата з краю, нікого не знаю. Оце такі лозунги, які правило ми чуємо, звичайно, вони є в побуті українському. І ми постійно надіємося, хто щось, хтось нам зробить. Там чи МВФ прийде, чи поміняється президент, і все буде добре. І тому нам потрібно розуміти, що як то є така приказка, справа потопаючого. Так, справа діла рук самопотопаючого. Так, тобто ми особисто повинні взяти все в свої руки і працювати над цим. Тому ми говоримо тут про створення громадських організацій. Ми тут говоримо про різні рухи, які відбуваються, про контроль за навіть за тою самою владою. Тобто ми можемо створювати відповідні рейтинги корупції. Ми можемо навіть в школі, я сьогодні був в університетах, і я пропонував студентам, зробіть таку річ. Створіть гурток або створіть організацію по боротьбі з корупцією в університеті. Ви маєте всі можливості, законодавство вам це дозволяє, і таким чином ця організація буде постійно працювати, створювати рейтинг професорів, які беруть там хабарі і так далі. Тобто ми повинні самі активно брати участь в державотворенні. І отут якраз ідея цих цінностей. Ми можемо про інші говорити, але в принципі оце такі основні базові питання. Пане Романе, сьогодні спостерігається в Україні процес, так мовити, brain drain, відтік. Є таке. Відтік мозгів за кордон. А ви довгий час мешкаєте в Сполучених Штатах, власне, досягли найвищих своїх, напевно, чи високих вершин, найвищі ще попереду, дай Боже. Ну, дай Бог. Саме там. Але ви тепер активно повертаєтесь на свою батьківщину, в Україну допомагаєте. В яких проєктах, можливо, ви задіяні? Або як саме ви бачите свою допомогу для нашої країни? Дякую за запитання, і воно дуже слушне. Якщо можна, його розіб'ю на дві категорії, тому що перше запитання, навіть не запитання, а з підтекстом, що є такий brain drain. Тобто, що виїжджають науковці, кажемо, талановиті українці за кордон і не повертаються. Так. Чи можна щось зробити з цим? І тут дуже важливо якраз працювати над тим, щоб все ж таки поверталися ці науковці, поверталися розумні, кваліфіковані, мотивовані люди назад до України і створити відповідні умови. До речі, це можливо. Звідки я взяв цю інформацію, ми маємо приклад Китаю сьогодні. Тобто в Китаї ми спостерігаємо дуже цікаву тенденцію, якщо, наприклад, ви б навіть приїхали в ті самі Сполучені Штати Америки 15 років тому назад, ви б побачили, що, як правило, приїжджають студенти з Китаю, отримують освіту і залишаються в Сполучених Штатах, шукають роботу там. Сьогодні в нас зовсім інакша ситуація. Більшість китайців приїжджають, отримують освіту в Америці і повертаються назад в Китай. Помінялася кардинальна ситуація. Сьогодні передові університети світу, які піднімаються в рейтингу за рівень росту, це і китайські університети. Тому ми бачимо, що є країни, які зупинили цей процес і навіть зробили зворотній такий механізм повернення цього brain drain, який відбувся. Тому це нам потрібно з цим робити. Ми можемо говорити про певні механізми. Я навіть про це буду говорити з пані Лілією Гриневич, якщо дозволить час в Києві на зустрічі з міністром освіти. Однакраз у нас буде частково за це розмова. Стосовно другого запитання, так, тобто ви запитували, чи, якщо можна повторити, в яких проєктах ви задіяні? В яких проєктах, так? Так. Тобто ідея тому, чому, скажімо, навіть я приїхав сюди, тому що я все одно себе вважаю українцем. Україна дала мені цей колосальний поштовх для розвитку особистого. І назад я тепер хочу віддати Україні належне. І знову ж таки, мої батьки тут живуть. І бабусі, дідусі. І я завжди, коли спілкуюся з колегами в Сполучених Штатах, чи навіть студентами, я себе представляю як українця.
хочу створити такий бренд український. Я думаю, що я не один, є таких багато українських іммігрантів, які готові, знову ж таки, підтримувати цей український бренд. І в даному випадку я приймаю участь в громадських організаціях, або такі два громадські проекти, які я підтримую особисто. Перший – це є Alumni Fund Ukraine. Це фонд випускників України, тобто це студенти, випускники українських вузів, які чогось досягли в якогось успіху. І це не тільки за кордону, там, скажімо, це загалом випускники України, які досягли якогось результату, і вони хочуть допомогти своїм альма-матер, тобто тим університетам, хочуть допомогти тим навіть фізико-технічний ліцей, в якому я навчався, я теж їм допомагаю. Я створив іменну стипендію на найкращого викладача там з математики. І відповідно це стимул для викладачів, має певну фінансову мотивацію, і він досить таки солідний. А з другої сторони, це і для студентів, тобто вони віддячують своїм голосуванням за найкращих викладачів, і це таким чином я можу якусь свою лепту вкласти. І, до речі, один теж з проєктів, яким ми працюємо, це створення курсів, онлайн-курсів для українських студентів і не тільки. Тобто ти можеш піти сьогодні і взяти курс по критичному мисленню, тобто наука повсякденного мислення на Ютубі через Прометеїс, ти можеш знайти ці курси. Ми співпрацюємо, ми інвестуємо в ці проекти. Теж один проект по наука дизайн мислення. Тобто, взагалі, як навчитися мислити так, щоб ти дизайн мислення для інновацій, отак називається курс. Тобто, ідея яка? Ми повинні виховувати оцю, скажімо, нашу інноваційність ще з самого дитинства і тим більше в університетах. Тобто це один такий проект просвітницький, в якому я приймаю участь і всіх заохочую до участі. До речі, він дуже відкритий, дуже прозорий, тому що ти можеш вийти, побачити, скільки хто дає фінансів. Це може бути взагалі повністю в відкритому доступі. Ти можеш дозволити своє ім'я публікувати, ви навіть подивитися, там мене знайдете, інших. Також ти знаєш конкретно, куди пішли твої кошти, і ти можеш перевірити. Тому що якщо я дав, там, скажімо, 10 тисяч гривень на такий проект, я дивлюся і перевіряю, чи пішло 10 тисяч гривень на цей проект. А другий проект, який я теж підтримую, і це є Vox Ukraine. Тобто це такий проект, який фактично дає аналітику політичну, економічну, якісну. Як правило, ця аналітика приходить від топових науковців України і топових науковців за кордону. Навіть я в свій час теж написав був статтю, там, скажімо, про тарифну політику щодо автомобілів в Україні і про взагалі про підписання цього закону на розмитнення. І я не один. Тобто нас таких, взагалі, цей проект був створений саме випускниками, які працюють сьогодні професорами в університетах в світі. І от цей проект, звичайно, я теж вам заохочував і всіх глядачів, особливо якщо вам не байдуже українська політика, економіка, і ви хочете мати об'єктивні дані. От ми, наприклад, один з таких рейтингів є Vox Check. Тобто перевіряються політики, їхній рейтинг, чи вони говорять правдиво, чи неправдиво. Ми маємо переможців. Звичайно, не варто бути переможцем в такому рейтингу. Серед тих, хто говорить найбільше, маніпулює і неправду, знаєте. Але, знову ж таки, це такий проект, це не є заказний проект, вже вам можу сказати, від влади, тому що дехто там може собі зразу думати, що в нас все зрада на кожному кроці. Ні, це не зрада. Це такі самі волонтери, як я. І в нас, до речі, в Раді навіть трастів знаходяться нобелівські лауреати. Ви розумієте, це люди, яким не потрібні фінанси, їх не купиш. І тому, знову ж таки, це другий проект Vox Ukraine. Можете читати аналітику і навіть підтримувати фінансово. У нас все на волонтерській основі. Дякую. Рейтинги Forbes, молодий, найкращий економіст. Але ви не соромитесь говорити про свою віру в Бога. Наука і віра в Бога. Наскільки це у вас поєднується? Я вважаю, що взагалі життя християнина, як такого, життя віруючої людини, робота, наука, це все, це просто якби англійською мовою, так сказати, extension of your faith. Тобто продовження вашої віри. Першу чергу я є християнин. Тобто зрозумійте, перед тим, ніж я є науковець, перед тим навіть, ніж я є українець, я є християнин. І це основне моє покликання в житті, я це розумію, тому що це будує всі мої цінності.
І навіть Україна сьогодні, ми намагаємося міняти ці цінності, а християнські цінності, вони є одвічні. Тобто я ці цінності, воно у мене є вище навіть на моє, скажімо, національність. Але і тому таким чином, фактично, робота – це є для мене natural extension, таке натуральне якби, продовження моєї віри. Навіть на моєму веб-сайті, коли зайдете, Роман Шеремета, в Google можете пошукати, перший буде, ви знайдете, в мене буде перший веб-сайт, і зразу ж зайдете і подивитесь, написано, що так, я є християнин, хоча я є науковець, я вірю в Ісуса Христа, і воно мені не мішає. Чому не мішає? Взагалі, я би сказав, навіть воно стимулює мене, тому що в Біблії написано, що все, що ви робите, робіть як для Бога. Тобто, фактично, мене навіть моя віра стимулює бути кращим науковцем. І тому Forbes і ті інші речі, я вважаю, що це якраз моя віра мене стимулювала бути якомога кращим в даній сфері. І я, звичайно, цього не соромлюся, я більше того скажу. Якщо ви придбаєте нашу книгу, чи будете читати, і знайдете цього Нобелівського лауреата Вернона Сміта, з яким я працював, він революціонер взагалі в економічній науці, не просто Нобелівський лауреат, а людина, яка започаткувала цілий напрямок економіки, експериментальний напрямок. Так ось він є віруюча людина, християнин, який не соромиться про це. І, до речі, коли він приїжджав в Україну, його основна така лекція, яку він, до речі, озвучив і на молотовному сніданку президентському у нас в Києві, була наука і віра. Чи це є поєднані речі, чи це не поєднані. І така чудова тема, він її виклав із наукової точки зору, із біблійної, і він показав, що ці речі, знову ж таки, дуже поєднані. І насправді, так як ми робимо науку, ті самі навіть принципи, вони теж застосовуються і в вірі. І тому це не то, що навіть не поєднані речі. Я вважаю, що це речі сумісні, переплетені, тісно переплетені. Тому для мене це не запорука, а навпаки, мотивація. Дякуємо дуже. Роман Шеремета, кращий молодий науковець України, був гостем нашого ефіру. Отож, шанс для України є. Є. Надіємось на успіх з вірою та молитвою до Бога. У нас все вийде. А вам, наші телеглядачі, дякуємо за вашу відданість і за те, що слідкуєте за нами. Нехай щастить!